тих політичних подій. Переходимо знову ж таки до музичних подій, а саме до концерту, який буде відбуватися у нашому місті до Дня усіх закоханих, 14 лютого. У нашій студії вже є гості, які розкажуть нам про це детальніше. Тенор з Бальканто. Це чотири прекрасних чоловіка: Василь Понайда, Роман Трохимук, Тарас Глова, це тенори, і Роман Антонюк, баритон. І Тарас Гаврик. Я якраз хотів сказати, дякую, Мар'яна, ти читаєш мої думки. Хлопці, доброго ранку вам. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, в нас сьогодні такий ефір трохи присвята Кузьмі. Мені здається, та людина заслуговує на те, щоб ми трохи про нього поговорили. Кавалок, ну так без пафосу абсолютно, що маєте сказати про ту людину? Ну, я думаю, що пафосу тут абсолютно не присутнє, якщо ми скажемо, що це велика втрата для всіх. І коли я вчора зранку прийшов додому, і мені дружина сказала, що потрапив в аварію, розбився, для мене це був правдивий шок. І я думаю, що всі шанувальники, і не тільки шанувальники, і ті ще навіть, хто не чули його, отримали втрату велику. Тобто це насправді патріот, людина щирим серцем, добра своєю душею. І ми будемо в часі розуміти, кого ми насправді втратили. Це трагедія великого масштабу. Та людина дуже часто любила говорити про те, що ми мусимо творити кожен день. Як воно у вас в колективі? Давайте перейдемо на вас. Та, чи погоджуєтесь ви з тим, що не потрібно вичікувати часу, що не потрібно там, кажуть, вилизувати тих пісень, потрібно просто давати. Хоч у вас специфіка колективу така, що, мені здається, без вилизування ну, ніяк не вийде. Кожну справу треба вилизувати. Доброго ранку. Ви самі сказали, нехай хлопці говорять. Так, бачите, нам потрібно втручатися в цю розмову, чоловіки. Ні, ну насправді, якщо брати за пісні, як? Ми максималісти, ми стараємося робити все максимально якось, звичайно. От маємо тут друг Роман з опери, трохи мокторот. Це взагалі крайній правий такий максималіст, навіть коли вже для всіх... Всі вже готові, всі добре, а він каже, ні, мені ще от в цьому місці ще не до кінця подобається. Ну, очевидно, він не згідний з тим продуктом, каже. Немає, навіть коли вийшло. Немає меж досконало, завжди треба трохи. Ні, ну перфекціонізм — це класно. Напевно, що. Тільки не крайня межа. Рух допереду, він завжди робить щось краще. Ну, бачите, в кожного своя думка, це прекрасно. Ви готуєтеся до концерту. Трохи так. Нам про концерт, що то за концерт, я співчуваю вам, якщо ви кажете, що з вами перфекціоніст, то важко. Ні, та ми всі в якійсь мірі, так, кожен з нас, але от Роман і максималіст в крайньому такому своєму прояві якраз. Концерт буде присвячений Дню закоханих. Буде програма практично на відсотків 80-90 оновлена. Навіть ті люди, які були вже в нас 2 роки тому на концерті. Бо останній концерт був 2 роки тому у Львові, в Шумбрані. Будуть найпрекрасніші, самі відомі арії, і також де тільки про кохання. І будуть самі відомі неаполітанські пісні, також тільки стосуватися прекрасного почуття кохання. Буде нових декілька готуємо сюрпризів і українські пісні, звичайно. А які ваші, ще ніколи не виконали. До речі, відразу цікаво, які ваші улюблені пісні про кохання саме української мови? Нічика місячна. У нас найкраща пісень написана Іваром Франком. Ой, ти дівчина Зорі Хазарня. Дівчина Зорі Хазарня, вона є дуже душевно написана. Косанатольський, Анатолій Косанатольський написав цей романс. Він у нашому репертуарі вже напротязі багатьох років. І люди, звичайно, дуже хочуть цю пісню чути. Навіть за кордоном дуже часто просять нас виконати українську пісню. І коли ми її виконуємо, всі просять ще раз виконати. Тому що насправді українська пісня романтична, вона є зірцем для багатьох. Але так насправді дуже складно сказати, виділити якусь одну пісню. Тому що український народ, українська нація вміє
висловлювати свої почуття, так. І вже в часі викристалізувалося багато. Дуже багато пісень, які там це не одна, не 10 пісень, дуже багато пісень. Ну, тільки в українській мові, якщо сказати кохати і кохати, то вже два різні сенси є в цьому всьому. Дуже буде гарно, я впевнена, у Львівській обласній філармонії, коли чоловіки співатимуть про кохання, бо вони, до речі, по-іншому, ніж жінки співають. У вас так це сильно, сміливо і гарно. Але знаєш, що окрім вас на сцені будуть ще чоловіки і будуть ще музиканти, хто це буде? Ну, це буде диригент, так, ну, і учасники оркестру. Але ви знаєте, я якось себе неправильно почуваю. Тут ми сидимо, а дівчата з вами спостерігають. Пан не стоять. Нас так краще видно, ви не розумієте жіночої хитрості. Ми ноги показуємо. Так, насправді. Але ще цікаво відразу, якщо ми прийшли на таку романтичну тему, дізнатися, я впевнена, що кожному житті у вас, якщо зараз немає кохання, то було кохання. Можливо, якісь найбожевільніші вчинки, які ви здійснювали саме через любов. Ми кожного дня їх. Ми вже всі просто одружені, розумієте? Ну, то все одно. Не випадає говорити по телевізорі про кохання. Потім розкажете. Ну, то одружені, то що, то не любов? Найбільші вчинки це було, ну, в мене колись було, там ще студента, коли мені було 19 років, це я залазив на другий поверх. Через дерево, на балкон, на другий поверх. Якщо брати так. Якщо доматися з 10-го поверху. Ні, не з 10-го. Ні, дерево біля балкону, гілка виходила на балкон. А в ту квартиру потрапив? Потрапив в ту. Приватний будинок. Я зрозумів. Ми тут там про пісні, про кохання. Та ви з тих таких людей, які вважають, що все прекрасне вже було написано, чи сучасні пісні, які написані, зокрема, теж про кохання, чи ви їх теж берете до уваги? Ну, ви знаєте, ми працюємо в такому стилі, що, в принципі, користуємося в більшій мірі класичними творами, які вже написані давніше. Але, звичайно, в репертуарі є сучасні пісні, зокрема, «Колядки». Недавно ми записали, ну, 2 роки тому записали диск, в якому є авторські сучасні твори. Ні, Ірина Федишна. Але, ні. Це провокативно було. Так, і тут нема того, а так спокійно. Видно, що вмієте тримати. Добре. Ми також знаємо, що у вас дуже великий чималий досвід. Ви виступали на багатьох світових сценах із багатьма відомими оркестрами. От ті відчуття, які ви маєте десь у Львові, бо 2 роки не виступали, вони відповідають тому самому, якщо ви на якійсь сцені, але вже більш такого світового рівня? Чи все ж таки там в світі воно більше манить і більше емоцій викликає? У Львові найбільш відповідально, якщо брати так, тому що всі тут нас знають, ми тут вчилися. Тут тебе розглядають як мікроскопом. Так, під мікроскопом. Наші викладачі вокалу все бачать, дивляться, аналізують, чи ми ростемо. Ну, хлопці, у вас є ще час трішечки відрепетувати цей концерт, бо 14 лютого запрошуємо всіх львів'ян, і ви, напевно, запрошуєте зараз на КАМ. Так. Запрошуємо. 2 концерти, сердечно запрошуємо. А ви будете співати зараз? Традиція проводити 2 концерти підряд. Ну, що є таке трошечки вкрапленням більшим на цьому концерті, на цих 2 концертах, це те, що ми саме до цього концерту приготували більше українського репертуару. Бо нам інколи закидають, що ви співаєте там італійською, різними мовами світу, але все-таки це, то на цих концертах 14 лютого то буде майже половина українського. Ну, то ексклюзивно на цей концерт, чи ви вже будете далі так продовжувати? Ми частково так, а частково ні, бо ну, це все залежить. Бо все-таки, як би ти не казав, що я тебе люблю, якщо ти скажеш це до свого, на своїй мові, це буде більш доступно. Це. Осмислено. Хоча французькою життям так добре звучить. Ich liebe. Так, я вже тут себе почуваю незручно, Марта. Ви, напевно, зараз думаєте, чому ми хлопцям не змушуємо співати. Тому що вранці ми навіть о 7:20 їх змушуємо співати. Але все ж таки, вони добрі, вони нам зробили кілька компліментів з Мар'яни. І ми підкупилися і маємо просто відео, яке покажемо зараз вам. Фрагмент цього відео, щоб ви собі або ознайомилися з творчістю тенор Белькантос, або ж навпаки, для себе почули щось гарне. Right.
А що це за відео? Що ми за відео? Це не слова Карла Войтила, Івана Павла II. Для того симплічита, твоя простота. Ви кажете, щоб співати зранку. Ми не то, що щось співати. Ми ще не знаємо, чи ми взагалі прокинулися. Ми, в принципі, що відбувається? Цей час ще спимо. Ми разом прокидаємося, разом із тенор з Бельканте, Василь Понайда, Роман Трохимчук, Тарас Глова, тенори та Роман Антонюк, баритон. Дивимося з вами відео. Це відео подивимося вже в хорошій якості завтра, та, щоб в людей було таке максимальне відчуття. Вам дуже дякуємо, що прийшли до нас. Дякуємо за запрошення. Бажаємо вам вдалого концерту і ще багато романтичних таких історій у житті. Тенор з Бельканто у нас.